Всім доброго дня, з вами канал Zagan TV, я Олександр, і сьогодні в нас на обзорі мод на ось таку штуковину, якою дуже корисно і так прям бомбезно тягати ось такі, наприклад, колодки. Перед переглядом, звісно, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, заходьте на Facebook. Кстати, мод можна буде скачати по посилці через групу Facebook, все там ви в описі побачите. І так, дивимося, як воно працює. Перш я покажу, де його можна купити. Воно буде знаходитись в оборудованні для лісу. Ось до. Так. Тепер треба спершу сісти в трактор, нажати кнопку B, щоб воно включилося. Кардан ТВ пається, значить все працює. Після чого ми просто підходимо до колодки, зажимаємо відповідну клавішу. У мене це знак поділити, і ось просто відмічаємо нам колодочки, всі, які потрібно. Перша колодка, беремо, ставимось брати по центру. От і все, все просто. Навіть нібито зараз буду. О, ще можна тягнути двигуном. Shift і Z зажимаєте, і ось таке, ось таке, ось такі махінації робляться. Дуже корисний мод, на ньому можна заробити, так як можна так ці колоди не грузити, не мучитися, просто брати і тягнути на продажу. Все доволі просто і бомбезно. Можна набагато більш колодок чіпляти до цього трактора. Ну що ж, дякую вам за перегляд, слідкуйте за моїм каналом, всього вам хорошого. Ну і виконуйте, підписуйтесь, заходьте в Facebook, скачуйте мод. Всього вам доброго і до побачення.